Тема дня на UA Поділля. 27 лютого в усіх шкільних і дошкільних закладах стартувала всеукраїнська кампанія з протидії проникненню коронавірусу на території нашої держави. Про це повідомила Державна служба України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. Які заходи будуть вжиті під час проведення кампанії на Хмельниччині? Хто долучиться до цього? Поговоримо з Ігорем Баланюком, начальником управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Головного управління Держпродспоживслужби України у Хмельницькій області. Вітаю вас. І з Тетяною Гаркавенко, головною спеціалісткою відділу загальної середньої та дошкільної освіти Департаменту освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації. Вітаю вас. Доброго дня. У студії для вас працює ведуча Алла Самойленко. Пане Ігорю, кампанія вже стартувала в нашій області. Що потрібно сказати? Це не можна назвати кампанією, саме пов'язано із підвищеним рівнем захворюваності людей на грип. Саме захворювання на грип – це не якась надзвичайна ситуація, вона повторюється з року в рік. При цьому ви говорите про грип. Про грип. А коронавірус – це той самий грип, але дещо змінений із назвою, останньою назвою, яка йому надала Всесвітня організація охорони здоров'я COVID-19. Але по суті своїй, по своїй симптоматиці, він не відрізняється від звичайного грипу, який циркулює на території, на земній кулі, в тому числі на нашій території, на протязі всього року. Єдине, що є таке поняття епідсезону, це з кінця грудня і до весняного періоду, коли число захворівших на грип різко зростає, а тому в цей період вводяться додаткові санітарно-епідемічні заходи по непроникненню, по зменшенню, по локалізації цієї хвороби. То, що стосується грипу, який взяв свій початок в Китаї, ви знаєте, місто Ухань розповсюдився по всьому світу. Тут його розповсюдження, вірулентність, контагіозність потребують додаткових заходів, які буде проводити наша служба як по всій Україні, так і на території Хмельницької області. Чому ми звернули увагу в першу чергу на дитячі дошкільні шкільні заклади? Так, що саме діти повинні? Перше, це, звичайно, те, що це дитячий організм, якого потрібно в першу чергу захистити від цієї серйозної недуги. А інше питання – це те, що саме в дитячих колективах, це і дитячі дошкільні заклади, це заклади середньої освіти, ми маємо, і діти знаходяться в такому скупченому, досить невеликому просторі, і причому їх чисельність, пересікання одне з іншими, дуже сприяє розповсюдженню вірусу, в тому будь-якого числі, вірусу, так. І захворювання великої, одномоментного захворювання, і інтенсивної передачі від здорових людей, дітей до здорових. Тому то в першу чергу ми вирішили взяти до уваги саме ці заклади. Але, ще раз повторюю, так як це хвороба, яка викликається вірусом, то будуть задіяні всі, максимально всі об'єкти, заклади, в яких перебуває в першу чергу велика кількість людей. Це і, напевно, автовокзали, якісь залізничні вокзали, організації, установи, де перебувають, це лікувальні заклади, це можуть бути соціальні заклади, де перебуває одночасно значна кількість людей. Для цього ми сьогодні на колегії наших працівників провели невеличке навчання із керівниками районних міських управлінь, підготували пам'ятки їм, як працювати в закладах різного профілю. І крім цього, ми їм роздали такі, на мою думку, дуже корисні поради, які листівочки, пам'ятки, які вони під час відвідувань, перевірок, обстежень
закладів, різних закладів, організацій будуть роздавати для керівників, ну і, напевно, і учнів. Це такі простенькі поради, поради Всесвітньої організації охорони здоров'я, як вберегтися від того, щоб не захворіти, а також як, які шляхи, які потрібно дотриматись для нерозповсюдження цієї хвороби. Пані Тетяно, а які навчальні заклади, шкільні, дошкільні, приєднаються до цієї кампанії? Ну, я вважаю, що до цієї кампанії мають бути залучені всі дошкільні навчальні заклади області і всі заклади загальної середньої освіти. Адже ніхто не виключає ймовірності того, що діти з батьками, подорожуючи за кордон, повернуться звідти із інфекцією. Ну, нехай цього ніколи не станеться, ми нікому цього не бажаємо, але ймовірність така є і вона може бути. Потім вони будуть спілкуватися з іншими дітьми і це може бути призвести до поширення. От хочу вам таке запитання поставити. Скоро будуть свята, і є ж такі діти, чиї тато, мама чи бабуся працюють за кордоном, зокрема в Італії, і повернуться на батьківщину. Взагалі, що робити? Є якийсь ризик? Як вважаєте? Ризик є, але на кордоні зараз проводиться така детальна робота щодо пропуску людей із-за кордону на Україну. Тому перший крок робиться там для забезпечення припинення. Так. Ось. А ми на місці в кожному дошкільному закладі рекомендуємо, по-перше, здійснювати огляд вранці медичною сестрою, щоб з ознаками хвороби дитина не потрапляла, не відвідувала заклад дошкільної освіти. І, звичайно, закладах загальної середньої освіти теж. Ось. І ну, якщо буде потреба, ми будемо рекомендувати обмежувати масові заходи в закладах освіти. Я хочу додати по цьому питанню. Саме, які рекомендації? Саме з метою не ввезення на територію України, розповсюдження цієї важкої хвороби, постанова розпорядженням Кабінету міністрів видано таке розпорядження, яке на підставі якого Міністерством охорони здоров'я проведено і затверджено ряд наказів, які визначають і дії працівників і на митниці, і на тих об'єктах, на тих територіях, де можливий завіз або тих людей, які подорожують, або ті, які працювали. Тобто воно відпрацьований план заходів, починаючи від кордону і на місцях. В тому числі такі дії проведені чи відпрацьовуються на території Хмельницької області. От, зовсім недавно, буквально вчора, в обласній державній адміністрації під керуванням заступника голови адміністрації відбулася тимчасова протиепідемічна комісія по цьому питанню, де підготовлений план дій, розписаний буквально по кожній службі, по кожному відомству, як необхідно працювати в той момент або в момент загострення або ввезення, не дай Бог, на нашу територію. Якщо буде зафіксований такий випадок. Якщо будуть якісь підозри, захворювання на таку важку хворобу. Тобто все зроблено і розплановано для того, щоб ми могли оперативно і кваліфіковано реагувати на ситуацію. Але ситуація, вона не панічна, на неї не можна реагувати як щось надзвичайне. Повторюю, це по суті своїй той самий грип, але дещо більш контагіозний, дещо більш вірулентний. І ті заходи, які необхідно проходити, і санепідслужба, коли вона існувала в минулому багато років, вона проводила і досить оперативно під час підсезону. Тут якихось додаткових заходів надзвичайних воно не потребує. А все-таки будуть якісь особливі заходи, які не проводилися? Ми на сьогодні свою увагу будемо відмічати і посилювати саме на проведення санітарно-освітньої роботи. Для того і я, і працівники районних міських управлінь будуть дуже активно проводити і лекції, і виступи через засоби масової інформації, і під час бесід з звичайними людьми, і на об'єктах,
Ну і ті такі заходи, ті, застосовувати заходи для того, щоб людям донести, по-перше, самі знання, хай самі елементарні, про вірус, в тому числі грипа і коронавіруса, теперішньої назви, як я вже казав, COVID-19, і ті незначні, простенькі вимоги, рекомендації, які б допомогли запобігти цьому захворюванню і не розповсюджувати його далі. Станом на сьогодні тест-системи для діагностики зараження коронавірусом в області тест-систем немає, але мають бути. Про це повідомив заступник директора Державної установи Хмельницький обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України Микола Коломієць. Давайте подивимося і продовжимо розмову. Особисто на Хмельниччину тест-системи таки не закуповуються. По останній інформації Міністерства охорони здоров'я відомо про те, що українського виробника тест-системи вже використовувались в Нових Санжарах для дослідження людей, які прибули з Китаю. Наші співробітники, фахівці вірусологічної лабораторії, лікар-епідеміолог сьогодні знаходиться в Києві на навчанні. По останній інформації Центру громадського здоров'я, що такі тест-системи українського виробника будуть роздаватися по областям. Такі системи на дослідження COVID-19 буде закуповувати Міністерство охорони здоров'я і розподіляти згідно рознарядки по областям. На сьогодні ми маємо системи на дослідження грипу А і Б, а також респіраторних інфекцій. Пані Тетяно, медсестри в школах вміють користуватися тест-системами цими? Чи вони до шкіли не дійдуть? Це повноваження медсестри в школі. Тобто вони не мають? Це не для них. Вони розроблені. Є спеціалісти, які спеціально підготовлені для роботи по діагностиці і застосуванню тест-систем. До речі, потрібно сказати, от за тих людей, які перебувають у Нових Санжарах, за останніми даними Міністерства охорони здоров'я, люди всі ці здорові, вони пройшли зараз тестування на предмет носійства цього COVID-19 грипу. І во всіх 89 людей, включаючи іноземців, які там перебувають, результати негативні, тобто вони не є хворими і є носіями. Ніякої небезпеки? Поки що, зараз вони будуть проводитись повторні обстеження, але поки що люди всі здорові і загрози для їх здоров'ю, а також мешканців цього населеного пункту Нових Санжар, які так агресивно зустріли наших земляків, ніякої загрози для їх здоров'я немає. В одній з наших програм головний епідеміолог області Олександр Мирний розказав про алгоритми, за якими мають діяти медики у районних лікарнях у випадку підозри на зараження коронавірусом. Пані Тетяно, до вас все-таки запитання. А шкільні медпрацівники, вони мають якісь інструкції, як діяти в такому випадку? Ну, кампанія тільки розпочалася, тому якщо вони ще не мають, то вони їх будуть мати сьогодні-завтра і все отримують, тому що ми будемо співпрацювати разом з головним управлінням Держпродслужби і будуть надавати навчання всі, будуть проводитися навчання, роз'яснена робота. І... Розумієте, мене так, от я чую це із ваших повідомлень, це слово «кампанія», вона мені так неприємно ріже вуха. А як би ви назвали це? Додаткові заходи по нерозповсюдженню, по профілактиці цього захворювання, визваного взагалі вірусом грипу, в даному випадку на нашій території переважає вірус типу А, а також COVID-19, який розповсюджений майже по всій землі кулі, в тому числі в багатьох країнах Європи. На щастя, поки що на території України його немає, але ті заходи, які повинні проводитись, це звичайні додаткові заходи по унеможливленню його попадання. Але це не кампанія. Ця кампанія проводиться щорічно під час епідсезону грипу та гострих респіраторних інфекцій. Просто потрібно зараз чуть серйозніше віднестися, без всяких панічних настроїв. Так.
і без якихось компаній, наскоків. Пані Тетяно, як можна пояснити, розповісти дітям, для того, щоб вони зрозуміли таке це? Діти – це одне, дорослі – інша справа. Ну, я думаю, що немає складнощів у педагогів пояснити доступно дітям. Ну, спочатку ми почнемо працювати із зверху донизу. Так? Так. Спочатку ми будемо працювати з відділами управління освіти, з їхніми спеціалістами, ну, можливо, разом і зразу з керівниками закладів освіти, з педагогічними працівниками, з батьками. А педагогічні працівники, отримавши вже відповідну інформацію, будуть працювати з дітьми та учнями. Вже так, як вони так. Навчені. Будуть якісь наочні посібники, вони вже на основі тих, які ми роздамо, зможуть більш доступно ще дітям зробити свої наочні різні матеріали. Пане Ігорю, а оці листівочки, хто їх розробляв? Це за поданням або за рекомендаціями Всесвітньої охорони здоров'я. Це розробка не наша, але ми їх отримали офіційно за рекомендації Всесвітньої організації охорони через Міністерство охорони, тобто Всесвітньої організації охорони здоров'я, через Міністерство охорони здоров'я. А тут ми, ну, дещо ми їх, скажімо, досконали і надали їм такий привабливий вигляд, щоб очі дитини, очі дорослого могли сприймати його, ну, для того, щоб хоч прочитати і прийняти до уваги оці заходи і всі ті методи профілактики, які в них виписані. А то, що стосується методів профілактики, ну, знову ж таки, за рекомендацією Міністерства охорони здоров'я, вони не багато відрізняються від звичайних заходів, які проводяться під час підйому на захворювання на грип та ГРВІ. Ну, скажімо, от є, я впевнений, що люди не почують щось надзвичайно нового. Скажімо, от уникати близького контакту з тими, хто має гарячку або кашель, бо це вже є загроза. Не торкатися обличчя немитими руками, бо саме через руки передається більшість хвороб, в тому числі вірусна інфекція, яка заноситься через руки і в рот, і через слизові оболонки, і в очі, і та інші. Часто і ретельно мити руки з милом. Якщо це є можливість, бажано було б обробляти дезінфекційними засобами руки, ретельно готувати їжу. І особливо із застосуванням термічної обробки, тому що будь-який вірус, в тому числі COVID-19, він низькі температури переносить досить таки впевнено, але він нестійкий до високих температур. І коли провести термічну обробку їжі, в першу чергу це тваринного походження, яка може бути забруднена цим вірусом, то велика вірогідність є, що цей вірус не виживе і не передасться здоров'ю людині. Уникати незахищеного контакту з дикими та свійськими тваринами, які можуть бути переносчиками. Уникати споживання сирих тваринних продуктів, в першу чергу, без належної термічної обробки. Уникати скупчення людей по можливості і не бути серед них, тому що в будь-якому колективі хоч невелика кількість, але може бути хворі на грип ГРВІ, в тому числі на такі, як COVID-19. Обмежити контакти з іншими людьми, використовувати захисну маску. Але маску потрібно використовувати щонайчаще, міняти її потрібно не рідше, ніж через 3-4 години. Застосовувати для її прання або обробки дезінфікуючі засоби. Дезінфікувати поверхні, з якими торкаєтесь ви або ваші діти, близькі і так далі. Тобто я назвав основні ті рекомендації, які ж, по суті, нічого нового і такого насторожливого не несуть. Але вони досить дієві, і це було б підтверджено во всіх країнах світу, які сприяють нерозповсюдженню або профілактиці таких важких захворювань. Бо грип сам по собі – це не таке страшне захворювання. Грип страшний своїми ускладненнями. В першу чергу це люди похилого віку, як підтверджує, це стосується COVID-19, бо серед померлих більшу частину складають люди саме похилого віку. Або ті люди, в яких є хронічні захворювання, які під час попадання вірусу грипу в організм людини, вони, по-перше, зменшують імунітет його і сприяють більш скорішому розповсюдженню. Ну, а вже на фоні цього появляється і бактеріальна мікрофлора, саме яка викликає
ускладнення різноманітні, і органів дихання, та інші, які є в людині, хронічні захворювання. Пані Тетяно, хто відповідає за дотримання санітарно-гігієнічних норм в освітніх закладах? В закладах освіти за дотримання санітарних правил і норм відповідає засновник і керівник закладу освіти. Вони ж відповідають і за створення умов для збереження здоров'я і життя всіх учасників освітнього процесу, тобто дітей, педагогів, інших працівників також закладу освіти. Такі умови забезпечені? Для того, ну, відповідно до санітарних правил і норм забезпечуються, так? Але контроль здійснюють на місці керівники, а державний контроль так. Здійснює управління. Так. Пане Ігорю, тоді запитання до вас. Додасться вам трохи більше роботи з цим комплексом заходів, вже не будемо називати кампанією, чи це все в планах, і як ви будете працювати зі школами в районах? Так, додасться. В зв'язку з тим, що ми взяли на себе таку серйозну роботу, і при чому її потрібно, і сьогодні націлювали це наших керівників районних міських управлінь, що ці заходи потрібно провести в найкоротший термін, тому то до роботи додасться. Бо на території Хмельницької області, за нашими підрахунками, є, функціонують майже 1500 тільки дитячих, дошкільних і закладів середньої освіти. І їх в найкоротший час потрібно всі обійти, зустрітися з колективами, або це буде організовані колективи на рівні відділів освіти, райдержадміністрації, або це відділи будуть освіти при ОТГ, об'єднаних територіальних громадах. І ми націлювали, крім цього, щоб максимально зустрітися і відвідати той чи інший заклад. Зустрітися як із персоналом, так і з дітьми. Тому що, ну, напевно, всі знаємо, що діти більш якось відповідальніше і серйозніше відносяться до тих рекомендацій дуже часто, ніж їхні батьки. Так? І педантичніше, ніж їхні батьки і педагоги. Тому то, якщо довести до відома, до розуму дитини оці рекомендації, то я думаю, що значна їх кількість буде і дотримуватись, і виконувати. І, напевно, що і своїм батькам, рідним, сестрам і братикам розкаже, що потрібно зробити для того, щоб вберегтися від таких серйозних захворювань. То, пані Тетяно, освітяни мають теж добре попрацювати, щоб діти вірно зрозуміли ту інформацію, яка їм доноситься. Пане Ігорю, а от ці зустрічі, це будуть одноразові, чи ви ще будете приходити і контролювати, як тут все дотримується? Так, це не буде одноразові. Ну, перший етап – це буде саме зібрання для того, щоб довести оці питання, які я вже сказав, методи профілактики, методи непоширення захворювань, найближчий час. А потім, під час проведення планових, позапланових, комісійних обстежень цих закладів, на ці питання, на ці заходи, виконання цих заходів, буде також звертатися серйозна увага. І контролюватися виконання і керівниками, власниками об'єктів, дитячих, дошкільних, шкільних та інших об'єктів, особливо соціальної сфери, напевно, там, де багато є, перебувають людей, хворих або пацієнтів. Тому то це не до закінчення епідсезону цим питанням буде приділятися посилена увага. Ну, це стосується і приватних. І в тому числі приватних, по можливості. Так. Бо це складніше питання, так. Попадання на їх територію, але по можливості ми будемо задіювати і відвідувати і ці заклади в тому числі. Будете попереджати перед тим, як відвідувати ці заклади? Питання перевірки закладів, це питання потребує, згідно законодавства, попередження і так далі. Якщо це питання, по суті, відвідування з профілактичною метою, для того, щоб попередити, унеможливити, то я не думаю, що це є порушенням законодавства чинного в Україні для того, щоб провести такі заходи. В цьому, напевно, зацікавлені повинні бути і керівники органів влади, місцевого самоврядування, керівники навчальних закладів в першу чергу, для того, щоб запросити. До речі, вже такі заходи проводяться. Сьогодні буквально в Дорожнянському районі проведено такий захід, зібрання
під керівництвом районної державної адміністрації була зустріч із приватними підприємцями, керівниками установ, організацій, куди керівниками органів влади був запрошений наш спеціаліст. Від нас виїжджав туди заступник, мій заступник, і провів, я не скажу навчання, але це така інформативна. Так. Саме по цих питаннях. Я вас зрозуміла. Чи Міровцях вже така проводиться? І буде дякую. Далі. Ну, будете сприяти. Ну, звичайно, ми завжди співпрацюємо. Часу немає. І особливо тісно співпрацюємо в такі періоди загострення захворювань. І надаємо, сприяємо для того, щоб проводились такі заходи. Дякую. Дякую вам за участь. Дякую усім, хто дивився, буде слухати радіоверсію «Теми дня». Бережіть своє здоров'я. А ми з вами зустрінемося у темі дня уже навесні.